серпня близько 10 години на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території приватного домоволодіння в місті Сміла на вулиці Івана Мазепи. Як повідомляють в Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, загорання виникло на подвір'ї. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час газозварювальних робіт. Спочатку загорілися два автомобілі – ВАЗ-2107 та ВАЗ-2111. Далі вогонь поширився на дерев'яні двері житлового будинку, оскільки будівля знаходилась біля осередку пожежі. Пожежу помітив власник і одразу викликав рятувальників. У результаті вогнем знищено автомобіль ВАЗ-2107 та пошкоджено ВАЗ-2111. Пожежу ліквідували за півгодини. Збитки, завдані вогнем, становлять 55 тисяч гривень. 11 серпня о 17:40 рятувальники отримали повідомлення, що в селі Самгородок на вулиці Чигиринській чоловік упав у колодязь. З'ясувалось, що господар здійснював очистку криниці і зірвався вниз. До прибуття пожежних місцеві витягли чоловіка самостійно. Рятувальники надали допомогу і завантажили постраждалого у швидку.